Вот. Так, сюда, да? Цепочку. Люблю крутить. Хопа. На. На, камера. Это изнимаешь. Блін, я буду тепер оператором. Я буду знімати всякий треш нарешті. Ура. Ой, я себе знімаю. Не забувай, я вже знімати почала треш. Знімати. Але знімати треба перед тим, як треш починається. Точно, любі друзі. Нарешті наш мандрівний цирк вирушає на пошуки снігу. Ну не нарешті, а вкотре, насправді. Тому stay tuned. Скоро зніму вам ще інших членів нашого цирку, наших гостей, які приєдналися до нас на цей виїзд. Треба почати якийсь влог випускати на каналі Команда L. Так ось це вже заплата, такий смішний в камері. О, треба просто далі ставити камеру, щоб було не так смішно. Нормально, чого? Я знімаю якийсь, взагалі я не знаю, що знімаю, тому що я не бачу нічого. І просто знімай. І пальці головне вкатати. Що? Блін, жаль, що вона не сенсорна. Сенсорна? Серйозно? Ну. А воно, типу, тут фокусується якось, чи що? Та вона сама по собі нормально фокусується. Ну я от, наприклад, хочу, ти бачиш засвічене вікно. Це ж блях, не знаю. Ні, напевно, в відео вона не фокусується. Ні. Це ж екшн-кемера, її треба на лобок ліпити і все. Де кріплення на лобок? Давай вікно засвіти. Опа, дуже гарно. Так, будеш із лобом ходити. Добре, але мені треба на голову щось прищепити. Дивіться, я взяла сімки, щоб їсти сімки. Я взяла якусь таку хрень, щоб їсти таку хрень, щоб в мене ще є. Є пакет «Укрзалізниці» з минулої поїздки. Будемо їсти. Є миска, блін, нафіга я взяла миску? Не бачу. Да. У мене ще є пакет з мандаринами. Ой, блін, пальці в камері. Нормально. Я взяла ще, коротше, купа всякого, але я зараз все не буду доставати, щоб не лякати людей. Можеш ножик дістати. Тут ще ніж є, ось, це я теж його взяла. Насправді, це я взяла. О, ні, камера виключилася, потім має бути. Вона знімає, вона екран погас. Окей, тепер я не бачу, що я знімаю. Так. Ну, anyway. Якщо в якийсь момент ми зможемо включити монетизацію. Що значить якийсь момент? У мене це прописано в моїх цілях на 2023 рік. На що ти знімаєш лідорубку? На каналі Команда Л. Що? Так, а потім я скажу, що Команда Л – це насправді команда не Льоші, а Люби. І я захоплю владу. Ой, впала пачка. Прям їжу подіставала. Вона жива. Реакція як Дениса просто. Це я діставала, що в поїзд. Так, в мене теж в поїзд їжа. Вау, Microsoft Intern. О, я взяв сир. Хорош, дивіться всі. Не знаю, я коли я сказала, дивіться всі, ми заїхали в якийсь тунель. У Sony Microsoft Intern. Блін. Або тримай, поки мені достать треба щось. Хтось маяк, а хтось Microsoft Intern. Блін, знаєте, маяк це насправді дуже класна тема. Але все одно доволі теплий. А, коротше, прикол в чому, потім розкажу про маяк. Я забула термос, все, тепер розказую про маяк. Добре. Так от, рекомендую, класна штука, але тепер там все захопила русня і, коротше, не знаю. Не знаю, наскільки це тепер можливо буде туди знов потрапити, але там весело було. Ще ось такі штуки. Чіпсі. Грушеві чіпсі. Зі смаком щастя? Зі смаком, так. Так. Звідки ти знаєш? No. Я почув на запах. Запахово. Не знаю, я просто достаю щось з рюкзака, щоб показувати вам. Давай, камеру. Не зупиняйся. У мене є ще чашка. Монтувати не будемо. Дідько, що ти раніше не сказав? Тапочки? Я б не... Досить потаскати. Не мололо, скільки ти днів.
А, я ж хотіла перевзутися. Господи, я постійно відволікаюся. Я згадала, що я затопила, іначе я відкривала рюкзак. Дякую. Чи знаєте, у людей є такий синдром, чи не синдром, укриш, якась така тема, що вони всі не відволікаються? Бля, знову відволіклася. Так от, вони постійно відволікаються і важко концентруватися, і виявляється, що це може бути генетична штука, а може бути набута. Як думаєте, яка у вас? Зараз я ще роззуюся і стане всі легше від цього. Бо я перестану тут стояти. На одній нозі. Це ми сюди їдемо по спосту. Зараз по спосту їдемо. З постіль? Зараз, так, да, назад без. У мене є білизна, алло. Я взяв. Ну, ти назад їдеш в постіль. Ага, ми назад їдемо без постіль. Ні, навпаки, ми назад їдемо без як постіль. Люди, а сюди йдемо. А, як люди, це без постілі. Як Люба. Я завжди скрізь їжу, як люблю. Чого б це? Дійсно? О! О, ти теж? Блін, ви командує вже. Зараз вам не казав, приєднається, що ти звучить як без постілі. Ні, вона мені сказала, з постілі на серйозних щах. Впевнено. А мені так кажуть, а я знаю, де ви сидите. Я така, навіть повірила. Та ладно. Якщо прибився постіль, будемо розділювати. Чому я лежу на льодорубах? Ну, блін. Ну, ладно. В принципі, зручно. Вам не жарко в термосі? Жарко. Але на льодорубах достатньо прохолодно. Це поки вона не нагрілася. Бля, оце ви високі. Жесть. Я що, на камері висока? Ну, хоч десь. Якщо так от зробити, то да. Банани? Може хтось перед тобою віз мазут в рюкзаку, він розлився? Таке було, я не пам'ятаю, з чим здається, з пуховка. Теж в якийсь момент я такий... Блін, це отак, раз не одягнув рейнкавер. Блін, треба було взяти рейнкавер на себе. Не видно. Не пускайте его сюда. Он правильно. Так что делали технику? Ну, переделали технику раньше. Что, ну, типа, вот только на нем, только можно поехать. Казалось бы, ну, когда... Не, воно ничего не видно. Та от лише, воно нічого й не видно через це вікно. Інтер'єр, я вже зміню. Це є власниче.
Як вам сніданок? Ну і ще залівши халви. Соня, як морозна вода? Морозна. Ні, насправді не така холодна, як можна було б зробити. Давай будемо там стояти, тобі чайник поливати. А що там по халові? Що там по халові? А, дивіться. Залишили Льоші халви. А де Льоша? Не знаю, не хоче їсти, мабуть. Все залишаємо. Треба підписати. Для Льоші. Для Льоші. Льоші. Приходить. По мені? Такий відкривай. Клас. О, Льоша, іди сюди. Ми тобі халви лишили. Та з'їж. Ні. З'їж. Давай тарілки. Вже нудить трохи. З'їж, блядь. Нудить трохи? Ого. Ні, дивись, ну блін, відкрий. А ну їж. Відкрий. Ну блін, на чому ти не можеш відкрити просто? Це якраз стільки, скільки ти зможеш з'їсти. Ні. Навіть це не зможеш. Доїдай. Не, не ще є ці. Їж. Ні. Якщо ти з'їш, я з'їм. Та, а вже ти не з'їш. Їж, Люба. Ні, це точно. Ти їж. Ну ладно, пішли на гавану. Ще залишився син. Почекай. Може десь кинути в сніг? Ого, і виглядає прикольно. Да. Ну тут взагалі якась ожина намальована, бачу. Ці страшки. Серйозно. 8.52. Який сьогодні день? Я не знаю. Вроді би в п'ятницю. Ну, а число там місяць, рік? П'ятниця. Секунду. 8.3. 8.3. Рік 23-й. Куди ми йдемо? В сторону Говорили. А там видно буде? А там видно буде. Це як Володя сказав. Воно Володя стартанув перший, я казав, що буде доганяти нас. Ага. Володя найкрутіші шапки завжди. Да. Погодка ясна, льотна. Зараз не вистачає тільки Дениса, який буде падати. Іти і розказувати. Я такий топаю. Потім хопа, бдиш. Ти можеш замінити його. Блін. На цьому виїзді. Як тобі таке? Ну так, я тепер ношу камеру. Мені перейшла від нього камера. Скажи, як Денис падає. Я такий топаю. Ні, я не хочу ту грязь. Не хочу падати лісом в грязь. Потім. Потім впаду десь. Денис, це все для тебе буде. Тут ми виходимо, я не бачу, що тут знімається. О, тепер бачу. Вау. Так класно бачить, коли щось знімається. Ладно, коротше, до зустрічі вийдемо на щось більш цікаве, потім ще щось знімемо. А ні, то щось цікаве. Да, нам наліво. Дорога вказ. На поверху. Ми по жовтому маршруту йдемо, да? По лайтовому. О, тут є місточок. Соня, як самопочуття? Чудово, заряджена. О, Соня, заряджена. Хорош. О, Льоша пішов доїбувати Антона. Біжить. Ні, він. Антон, тікай. Льоша завжди в своєму стилі. Зараз нам буде від хвоста до переду бігати. Так. Ой. До речі, трошки колінця відчувається. Все, ладно, треба ховати камеру, бо зараз реально впаду, як Денис, тут якось слизько стало. Так. Оу. Я такий топаю. Все, давайте, до зустрічі.
Може бути, да. Тоді вони так погано нас наздогнали. Ребят, давай, йдемо. Так, ми відстали. І бігли. Це чиї палки? Отримі, де буде. Починку можеш? Зай чай? Поговорили ми з вами, а я чашку свою звіні взяв. Был карман. А? Карман. Короче, поки ми на привалі, нічого нового не відбувається. Але ми попробували чай. Імбир. Імбир просто. Чай імбир. Та Соня. Щас Льоша. Повинна з'їдає, повинна залишається, так з кожного разу. Цукати залишаються, да? Як завжди. Це життя. Це Льоні. Що ти без мінералочки сьогодні, Льоша? Пуста. Вибачаю, Влада. Інше є інше, я не знаю. А є різний. Оце різний. Різний води. А в мене? Ви сюди? А, ні, я поки допиваю. Це сюди. Чи не спав? Угу. Хватить спати, пішли на Говерло. А на Петрус. А якщо завтра? Ну, ладно. На добраніч. Може завтра. Давай завтра. Пішли на Петрос. Зараз? Давай, Льоша. Льошу піднімем, принесемо. Потім кинемо наверху і йому доведеться спускатися якось. Це ти можеш годину 42 знімати, чи що? Так, типу того. Годину 42. На
чувак може 3 години лізти без перестанку. 4. 4 майже. На нього б навіть цієї камери не вистачило. Він собі замовив цілу знімальну групу. Ага, замовив. На вилиці. Ну, то його друзі насправді, але anyway. На, покажи вигляд цієї. На ялинки впав сніг. На мокрі ялинки впав сніг. Мокрий сніг. Ні, сніг сухий. Ялинки мокрі. От, і нічого не змінилось, по суті. Просто болото. От, тепер я знімаю тебе. Ти клубок. Короче, розкажи, як ми сходили на Петр. Не ходили на Петрус, алло. Ну ладно, коротше, зайшли ми таки на Петрус. От. А там дощ. І ми такі в йобу дощ і пішли назад. Ми не пішли на Петрус, бо ми попали під дощ. І сиділи в колибі 40 хвилин. І потім вирішили піти назад. На 40? Це мав бути припав. Але ми десь прийшли... Ми десь в 10-й вже, в 10-й ще ми збудемо. Ні, ми пройшли десь половину дороги до Петруса. Ми пройшли, так, половину відстані. Але... Як не диво. А було дуже... Але ми не набрали зовсім дуже висоти. Дуже по рівній місцевості, да, там далі, походу, була б якась інша штука. Я просто дивився набір висоти, який треба з цього місця робити. Там було 6100 метрів. 1100 кілометрів. Вот, а коли ми прийшли туди, я ще раз подивився, і було все ще 1100 метрів. Набору? Так, та, ми ж взагалі не піднімались, та, по суті. Тому жесть. Ми просто прогулялись під дощем. Я не уявляю, як ми завтра це будемо посеред ночі. Ми підемо посеред ночі, просто прямо чу-чу-чу-чу-чу. Потім почнеться день, і ми поліземо вверх. Знову будемо сидіти в колибі. Можливо. Може, скіпнемо її просто. Ми вже там сиділи. Скіпень колибу, і що? Треба цей засейвити. Або прийдемо і зразу заліземо на дах. Ми сьогодні там ще на дах лазили, там якесь сміття валялося. У мене сміття. Ми сиділи, вони валялися. І в мене сміття. О, баня, люди з бані вийшли, дивляться мені в вікно. Тобі помахай їм. Ще показують пальцем на мене. Помахай, помахай швидше, поки вони дивляться. Вони вже не дивляться. Але дочекався, поки вони не дивляться. Чому вони на вулиці в шапочках для бані? Коротше, зараз будемо грати, ой, вчити Антона і Володі грати в підер. Як думаєте, у Володі буде класно виходити грати з нами? Блін, цікаво, до речі, чи Володя взагалі Володя грає в карти? Нормально так грає в карти, але не факт, що йому це зараз цікаво. Йому це абсолютно не цікаво. Да, він вже награвся. Напевно, якийсь покер або преферанс, щось таке поскладніше можна грати. Пасіанс. Що можу. Прикинь. Крузе? Включи світло. О, це Льоша був. Льоша, доброго ранку. О. Знаєш, як ця гівка відб'є, типу, через екран, типу. Що ви робите в моєму холодильнику? Короче, ми дивились відос. Чого Льоша втік? Розкажи на камеру, потім покажемо Льоші просто. Ми дивились відос про Льошу. Там Льоша дуже смішний. Він втік. Ось він повернувся. Дивні фініки. Безмішні. Хотів сказати, срані фініки. Дивні, кажу. А, це я хотів сказати, срані фініки. Я це сказала. Розкажи.
срані фініки. Дивіться, ви любите такі фініки, які не влазять. З динамо покажи так. Коротше, отакі фініки, почуваєте, тут видно? Так. Воно взагалі стрьомно виглядає. Хто воно? Жабані одного. А, реально? Це того нас покликали, так? Це ти стукав чи хто? Хто стукав? У воді, здається. Так от, срані фініки, вони без кісточок, це по-перше. А по-друге... Жесть, вже не хочеться їсти, як тобі сказати? Коротше, фініки без кісточок і... Це ж весь кайф. Без кісточок. Блін, нічого в роті не застряє. Да. Коротше, фініки без кісточок. Вже третій раз це кажу. Але щоб ви прийнялися. І ще вони в якомусь чи цукровому сиропі, чи якась хрень, коротше, її їси, і в тебе злипається все всередині. Ще на них впав цукор з імбиря. Ще на них впав цукор з імбиря. Імбир? Лише з'їсть. Дід то їсть. Баночку вернеш потім. Ти брав з собою баночку? Так, я брав багато таких баночок. Таких? Так. Сушеного імбиря. А ти? Ти теж брала баночки, так що не треба тут. Я брала баночки. Ти брала баночки. Одну з них я викинув в смітник для скла паперу і... А чого з іншими так не зробив? Бо вони ще повні. Але я готовий це зробити, так що ти не отримуєш баночок назад. А якщо ми продовжимо зараз дивитися відос, виключимо камеру, продовжимо дивитися відос, воно буде на тому ж місці, де ми зупинились? Коротше, тут нічого не видно. Абсолютно нічого, просто темно. На себе поверну. Який сьогодні день? Сьогодні субота. Сьогодні 13:03. Сьогодні неділя. Блін, сьогодні неділя. 13:03. Ми встали в 4-й ранку, щоб вийти в 5 на Петрус. 5 по 12. Чекай. Коротше, 5.11. 5.11 ми йдемо на Петрус. Якщо ми там помремо, то ці відоси з камери, це буде остання згадка про нас. Змонтуєте відосик, викладіть на Ютуб. Ставте колокольчик і підписка там, лайк. Короче, маємо встигнути до погіршення погоди. Що? Ми хочемо встигнути туди залізти до погіршення погоди. Не знаю, чи це тут буде чутно. Ну, нічого страшного. Коротше, сьогодні передають якусь їдейшу погоду. Ураган. В трошки поганому сенсі. Тому ми намагаємось встигнути залізти до того часу, як все погіршиться. Да. Настільки. Що ми не зможемо туди йти, бо ми вчора намагались вийти, і нас достав дощ, довелось повернутися. Але є і хороші новини, сьогодні просипало снігом. Сьогодні все болото притрушене снігом. Не знаю, чи видно, не видно, мабуть, як калюже. Так, ладно. Так, ладно. Вирубай. Треба вирубати. Тут видно точку просто. Ліхтарик. Ух ти ж, бляха. Луна готова, а? Вийшла. Ще й зайшла. Ну, там місяць. Люба, ти поїла з утра? Попаємо. Зміняємося. Попаємо. Ого, снігом.
Забирає, думаю. Я думаю, це ще не останні хороші кадри, які в нас будуть. Связываемся на всякий случай, чтоб я от вас далеко не уехал. Это вот этот холмик, то, что больше сейчас пути, да, дверцы? А, ну, дверцы рубаешься вниз. Не, ну там же пройтись, а вы... По-моему, нам еще половину. Да, да, да. Thank you.
Звісно, звісно. А як всі? Пішли всередину. Ану, льодоруби на сонце. Ого, що ви зробили? Зробіть отак. У мене камера знімає, напевно. Отак, в одне місце всі. Братство Майнкрафт. Так не цікаво, от так треба. Ви що? Так уже було. Так що так. Так точно не було. Треба відв'язатися. Блін, воно тримається так прикольно. Як вам підйомчик? Цікаво, але я під кінець війна почала здихати кожні 10 метрів. Льоша, за скільки піднялись ми? Година 15. Красиво спускатися. О, тут можна до самого низу доїхати. А? Тут така прям траса. А, отут вони катаються, мабуть, так? Серега, ти палками будеш. Сідайте, приєднуйтесь. Уй. Ні, реально, сідайте на трасу. Що? Сідайте отут, на лижню оцю. За нами. Ось там навіть Льоша сказав відійти від Антона, щоб ми на нього не наїхали. Та не переживай, не наїдеш. Ну ви там зв'язці, вам ок. Що ок? Сідай. Там цей, не їдь, там трамплін. О, Льоша! А, Льоша! Ти мені кішкою в лице чуть не заїв. Та не вліз, ти що? Що? А, проїдь рядом. Давай, давай. Я думаю, можна вже вив'язатись. О, погнав! Чуєш, Сергій, я відв'яжусь, добре? Їде, а так. Так теж не дуже. Чух. Чух.
О боже. О, ви знайшли якийсь камінь. Тут, мабуть, термос упав і закрутився. Що? Термос, мабуть, упав і закрутився. А чому, мабуть? Тобто у нас так впав термос, я кажу, прикинь, зараз лавину створить. Хтось попадає в лавину і такий, типу, о, ніхуя. О, блін. Термос. Може, в цьому камені не термос, а якась людина. 100% за чого. Як аватар Анг. Мармаровський. Реально. Там хлопці, які за нами бігали. Ну, ми, типу, в да. О, почекай. Сорі. Сюди? Чи куди? Так, да, є. Стої. Та, блядь. Давай ще раз, з розгону. Як виглядає? Емансипірована жінка. Нормально. Давай. Можеш не стоячи, а як-небудь інакше. У мене окуляри захотіли. Пойдете? Ні. У мене не виходить довго їхати. Давай шайки. Та так, мабуть, найзручніше. Я не, ноги. Я не знаю, чи по-іншому я зможу. Най. Красава, 2.5. Я нічого не бачу. Я в снігу? Ні, то я просто запотів ще окуляр. Ну погнали. А, стій. Та ладно. Та ні, не треба. Я підніму. Побіжав, побіжав. Подивіться, як тут класно. Сонце, нема вітру. Да, если шел, то отходите. Аривидерчи, Рома. Бувай здорова. Бувай здорова. Аривидерчи, Рома. Прикольно. Там якісь мужики піднімаються. Мені здавалося, що вони піднялися вже набагато більше. О, може це ті мужики, які з нами жили в доміку? Це було на випередки? Переміг Влад. Ого, з двома рюкзаками, з чотирма палками. Це густ. Чотири палки. Ну так, в одній руці. Да. Він довбаний роботяга. Задрот. Ну, да, він, о, передаємо привіт. Передаємо вітання Денису. Вітання Денису. Вітання Денису. Вітання Денису. Вітання Денису. Ну, вітання Денису. Денису. Може навіть. А, ми знімаємо, Люба. Так. Не, треба вище, серйозно. Вище носа. Вітання Денису. Вище носа. Ще вище. Ще чуть-чуть. Вітання може, Денису. Може, просто камеру вище. Вітання Денису. Присяйся. Вітання. Ти присягай. Денис же такий десь, а? О. Вітання Денису. Можна дивитись в окуляри, в очі. Денис, вітаю. Або можна камеру просто трошечки вибрати, щоб вона... Да, я це і казала. Та, ладно. Сі-сі-сі-сі. Да, хай просто знімає небо. Зараз Денису поправити. Вітаю, Денис. Давай. Вітаю, Денис.
Ну зараз ще вдарить його, як завжди. Вітаємо, Денис. Так. А, сі. Наступаю на палку. Блин. У нас є 15 хвилин цінного. Так, ну на чому ми зупинилися? Не знаю, чи чули ви, але треба голосувати за петицію проти руйнування Свидовця. Свидовець у небезпеці. Так, там будується якийсь курортний комплекс, який може призвести до руйнування цього унікального масиву. О, я бачу, як хтось іде. То Серега і да, Антон? Да, вони ж недалеко. Польоша тримає середню дистанцію між нами. Вони люди серйозні, вони по горах не скачуть. Вони ходять. Вони навіть на сноуборді не катали. Знаєте, це насправді мені нагадало те, як Тигран розказував, коли ми пішли з ним ще на Боржаву. Ага. Він казав, що та оце новачки там. Серйозні? Ні. Що новачки зазвичай якось там стрибають, а потім у них страждають від цього коліна. А, то от чого він потім так переживав, що я стрибаю на коліна. То ми ходили на цей, на кучі, як його кукол. Закуколт. Капець, уявляєте, я придумала приклеїти букву Д на табличку «Полонина за кукол», щоб там була полонина за куколт. Того, що я хотіла для свого коріша зробити фотку і скинути йому посміятися, пореготати, так би мовити. А там потім якісь люди почали її фоткати, там форсить в інстаграмі щось. Капець. Можна? Да. Крутяк. І я така заходжу ще на ту сторінку, пишу таке, не пишу ще. Там всі такі в коментарях ха-ха-ха. І оцей чел, який запостив, такий каже: це ж прикиньте, хтось спеціально ніс букву Д. А я пишу таке: та ні, просто у мене була, не знаю, пластир-котушка і класна уява, фантазія, та і все. Ой, знову ці. То ти взяла цей гріх на свою душу. Яку саме? Яку саме душу? Ой, дідько, в мене одна душа, мабуть. Так люди і прославляються, просто роблять сполони за куколди. Да, так уявляєш, що це навіть не я. До речі, бичок хтось кинув, я не знаю, може його забрати. Що? Чи... Тут бичок хтось кинув. Це сноубордисти. Кляті сноубордисти. Якщо ви бачите це відео, то знайте, що якщо це ви, то ми такого не одобряємо. А якщо це не ви, то поставте просто лайк і ми відпустимо вам цей гріх. Ой, хтось там регоче теж. Ржака. Ой. Нічого, що я затоптую їм лижню, по якій вони їдуть. А вони мали по ній ще їздити? Не знаю, могли б. Я думаю... Ой. Якщо вони перфекціоністи, то вони би тут їхали. Мені завжди здавалось, що прикольніше їхати без лижні, того що... Ну, не знаю. Ну ти ніби впливаєш, я розумію. Це наче якісь рамки, це обмеження. Виходь за рамки. Що? Треба виходити за рамки. Добрий день. Гарних вам покатушок. Дякуємо. Насправді дуже класно. От це зранку погода була така трохи дивна. Можливо, то, що ми виходили вночі і ми нічого не бачили. Бо я нічого не бачила. А зараз таке прям сонечко гріє. Не холодно, поки в ліс не зайшли. Сніг блищить. Льоша десь пропав.
сподіваюсь, більше підйомів не буде. Я теж сподіваюсь, бо мені здається, я занадто голосно дихаю, і це чутно в камері. Не дихай. Якщо я не дихатиму, то доведеться вам мене нести потім вниз. Ми тебе потягнемо. Запалить, отак візьмуть. До речі, виходить о 5 ранку, що прямо і весь день ще в запасі, можна, наприклад, встигнути. Давай день прокидатися в 5 ранку. А, точно, ми ще о 4 прокинулись. То ми о 5 вийшли. Вау! Дивіться, тут якісь колиби, начебто навіть нормальні. Ну, вони такі прикольні, симпатичні. Ну, в отій, де сноубордисти жили, там начебто навіть був димок, тому... Димок? Димок. Тому... Пічка була? Ну, скоріше за все, там якась піч є. Це теж там була, там вже стома на дим іде. От. Сидять собі цілий день. Та, я ж про це і кажу. Варять люди. Так що, якщо зберетесь на Петрос найближчим часом, ну, то заходьте... Класно, коли би хороша погода, сидиш тобі, відпочивай. Та. Заходьте в гості до сноубордистів, вони там, певно, надовго. О, яка тільки гірка. Не візьміть з собою випадково лижі. О! Ні, ну там вже є, мабуть, хтось на лижах. Ого, ми ж лижню бачили. 3 кілометри. Ого! Це видно зразу, де Льоша пройшовся. О, треба теж з'їжджати, того що... Ну так. Ух! Давай, з'їжджай. Е! Давай, роби Олені. О, ні, я влізла в якусь яму. О, ні, знов, тут якісь сплошні ями. О, ні, там ще хтось ззаді їде. Не знаю, хто, але я його не знаю. Ось, тут ми проходили, тут є струмочок. Так що навіть знатимете, де воду набирати. Повернемо там, де про Макс співають, бо непонятно. А, ладно, тут зараз щось буде ще. Пісня ще не закінчується. О, Боже, вони вже зима. Давай ще раз. Ну, а ці руки бити їх свій бок змахнути. Давай, будь ласка. Ніби так ще раз тільки на камеру. Пісня на кінці. Ех. Вже тримай. Щось таке. Щось таке. Я не хочу їсти. Тут копались зла. Чого у вас на столі 3 кілограми мотузки? Навіть більше. Нам треба, почекай. Ну вона сьогодні нам пригодилась, до речі. Якби не мотузка. Якби не мотузка, то було б дуже страшно. Правда, дуже страшно, Серега, але йому і так було страшно. Бем. Дивись, зараз буде магія. Бем. Тихо, тихо. Що? Не знімає камера, що ти? Якби не мотузка, то було б дуже страшно. Правда, дуже страшно, Серега, але йому і так було страшно. Бем. Дивись, зараз буде магія. Бем. Бем. Тихо. Що? Не знімає камера, що ти?